музика нашого краю. Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні у «Галкліпі» до вашої уваги володар гран-прі, лауреати та учасники першого конкурсу фестивалю нової пісні «Прем'єр-фест», який нещодавно відбувся у Тернополі. Отож, розпочинаємо з володаря гран-прі Віктор Майструк у «Галкліпі». Я залишав цей дім, який добудував. Цей фестиваль свого роду є унікальним, тому що ми вперше в Україні зробили фестиваль прем'єрної пісні. Тобто нагороджуються ті пісні, які вперше в цьому році прозвучали, нагороджуються не автор чи виконавець, нагороджуються саме пісні. Той факт, що близько 65 пісень прозвучало на даному фестивалі, є лишнім підтвердженням тому, що наші люди є талановиті, що наша земля – це земля, яка виховує талановитих людей, адже споконвіку була протимагана українцям любов до нашої української пісні, і ті 65 пісень лишні цьому підтвердження. Дуже приємно, що така кількість є.
зараз я розумію, що ми зробили правильний крок, створивши такий фестиваль і погодивши його проведення і фінансування. І той результат, який ми отримаємо по даному фестивалю, дає нам бажання, натхнення, щоб цей фестиваль розвивався і надалі, щоб він став традиційним, щоб цей фестиваль мав масштаб не тільки міський чи обласний, щоб це став загальноукраїнський фестиваль. Лауреат фестивалю конкурсу – композитор, співачка Юлія Шпинда. Малик зі своєю власною композицією на слова поета Сергія Сірого. У клипі дивимося разом. Вся сім'я зібралась за столом. Цього свята так усі чекали, щоб із них пустити в дім добро, щоб прогнати геть старі печалі і здійснити мрії на Різдво. Різдво в кожній хаті, обіцяний фестиваль відбувся. Фестиваль дійсно проходить вперше на Україні в такому форматі, коли представлені прем'єрні пісні. Фестиваль показав, що практично українська нація – це нація співоча. І все, що пов'язане з творенням, це є на добро. Фестиваль відкрив 65 нових пісень. І не випадково, що журі вперше, хоча фестиваль проводився міською радою і управлінням культури і мистецтв, вперше
фестиваль мав журі компетентне, професійне, яке очолював композитор і співак Олександр Тищенко. Тобто не заангажоване. На мій погляд, фестиваль цікавий тим, що кожен чоловік, який брав участь, він побачив саме основне, що кожен має право вийти на сцену і довести своє вміння, а не говорити, що він метр, кілометр, заслужений, народний, всенародний. Тернопіль дав таку можливість спочатку тернополянам. Гадаю, що цей фестиваль стане всеукраїнським, нашим на державному рівні, адже сьогодні вже заявки надходили з інших областей. Співачка та композитор Яна Іщук зі своєю власною композицією на слова Івана Малковича на фестивалі «Прем'єр Фест», який відбувся у Тернополі, лауреат фестивалю конкурсу. Краєм світу уночі при Господній, при свічі, хто збреде собі самотньо і з янголом на плечі. Іде в ті Це перший фестиваль такого гатунку, такого рівня, коли оцінюємо не співаків, а
композиторів і поетів. Це, ну, це найтяжче, що може бути взагалі. Дуже важко було, тому що була музика божевільно прекрасна, але відтворення не... І це спотворення, воно, ну, ми живі люди всі. З другого боку, фестиваль відбувся, тому що були яскраві моменти, коли ми вставали, аплодували всі разом. Це ознака того, що фестиваль вже відбувся. Тому що коли нема таких, коли все там начебто в порядку, але не дуже, знаєш, так, тоді воно так, а коли є такий сплеск емоцій в комісії, у людей, це надважливо, бо інакше було б не так все весело. Співак та композитор, лауреат конкурсу «Прем'єр-фест» Юрій Бірковий зі своїм власним освідченням. Дякую.
Українці – нація співуча. І прем'єр-фест укотре довів це. Що сподобалось? Мені сподобалось все. Від найменшої дівчинки до літнього чоловіка з вусами, який співав приблизно так, як Ніна Матвієнко. Ми, галичани, княжого роду, вище за все ми цінуєм свободу. Нас не зламали вражі навали і на коліна ми не вставали. Крізь роки і віки вперед, вперед, вперед до мети, гей, на Дніпрянці слава. Тернопільська земля багата на таланти, без сумніву. І, але дуже цікаво, коли з'являються якісь нові обличчя, якісь нові юні абсолютно постаті, які чудово виконують, які вміють вибрати достойний текст для того, аби з нього вийшла гарна пісня. І це надзвичайно приваблює. Були виконавці, які були абсолютно в стилі, були абсолютно якісь особливі, я навіть не знаю, чи є такі у нас на нашій сцені. Це все дуже приємно і, звичайно, важко було вибрати найкращих. Роль фестивалю – це, скоріш, сіяти оті зерна добра, любові до музики в душі людей, аніж насправді готувати високих професіоналів. Чергина, а ти, аби
цієї програмі. Сьогодні у Галкліпі ми переглянули лауреатів конкурсу фестивалю нової пісні «Прем'єр-фест», який відбувся у Тернополі. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі. Продовження буде.